Національну поліцію Луганської області очолив новий керівник Сергій Колесник. Особовому складу він був представлений під час відкриття станично-луганського відділу поліції. До цього призначення Сергій Колесник очолював кримінальну поліцію Донеччини. Полковник поліції Сергій Колесник 17 років присвятив службі в карному розшуку, пройшов шлях від оперуповноваженого до заступника начальника управління боротьби з організованою злочинністю в Кіровоградській області. Також маємо таку інформацію, що прізвища абітурієнтів з окупованих Криму і Донбасу, які будуть подавати документи на вступ до державних установ вищої освіти, будуть зашифровані в наказах про зарахування вступників. Про це повідомляє Міністерство освіти і науки України на своєму сайті. Шифрування прізвищ абітурієнтів з окупованих територій, які вступатимуть у виші України, вводять з метою їх безпеки. Також є така інформація, що Росія відмовилась надати в тристоронній контактній групі з регулювання ситуації на Донбасі гарантії безпеки персоналу Донецької фільтрувальної станції при ремонтно-відновлювальних роботах і спостерігачам спеціальної моніторингової місії ОБСЄ. Про це повідомила прес-секретар представника України в групі Леоніда Кучми Дарка Оліфер на сторінці у Фейсбук, і в нас є цитата. Незважаючи на неодноразові наполягання української сторони, делегація Російської Федерації відмовилась надати гарантії безпеки в районі Донецької фільтрувальної станції персоналу станції при здійсненні ремонтно-відновлювальних робіт та спостерігачам спеціальної моніторингової місії ОБСЄ, написала вона. І вже зараз з нами на зв'язку є політолог Петро Олещук. Пане Петро, доброго вечора. Доброго вечора. От хотілося б почути вашу думку з того приводу, що делегація Російської Федерації не йде на поступки, так і, скажімо, не висловлює намірів створити такі безпечні умови для працівників Донецької фільтрувальної станції. На вашу думку, чому от саме така ситуація? Треба сказати, що для Росії базовим є ідея про те, що вони не є учасниками конфлікту. Треба нагадати, що в мінських домовленостях вони беруть участь в якості так званого спостерігача і гаранти їх виконання. Тобто, знову ж таки, визнати свою можливість певним чином впливати на бойовиків означає для Росії визнати те, що вона є учасником конфлікту. І з політичних причин, очевидно, російське керівництво навіть в таких тактичних речах це визнавати не хоче. На вашу думку, скажіть, будь ласка, взагалі зараз можливо створити такі безпечні умови для того, щоб працівники Донецької фільтрувальної станції проводили ремонтні або обслуговуючі роботи? Мабуть, важко сказати, що хтось може виділити для них якісь, ви знаєте, особливі умови в порівнянні з іншими ситуаціями. Тобто, зрозуміло, що в ситуації постійних обстрілів ми не можемо говорити про створення якогось там, знаєте, анклаву порядку на тлі цієї самої нестабільності. Також, скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи не вичерпав себе ось цей формат мінських переговорів? Ви знаєте, він давно себе вичерпав, це очевидно, тобто він не був виконаний. Але треба розуміти, що на даному етапі він перетворився на певну фікцію, але об'єктивно, мабуть, ця фікція в нас зберігається через те, що ніхто не може запропонувати якоїсь зрозумілої та взаємно прийнятної альтернативи. Саме тому за цю фікцію до цього часу і тримаються. Також була в нас інформація про те, що прізвища вступників з окупованих територій, точніше абітурієнтів, які подають документи у виші України, вони будуть зашифровані. На вашу думку, наскільки ось такий захід є доцільним та необхідним? Мабуть, це швидше такий психологічний прийом, який спрямований на те, аби безпосередньо залучати громадян України, які залишилися на окупованій території, мотивувати їх до участі у відповідних проєктах, точніше у вступній кампанії, таким чином, аби вони не поривали, так би мовити, з Україною. Як на мене, практика вона є цілком нормальною, її необхідно продовжувати, розвивати, тому що в будь-якому випадку від того, наскільки ми не втратимо молоде покоління, буде залежати перспектива реінтеграції цих територій до складу України.
Тобто, на вашу думку, такий захід може збільшити кількість охочих вступити в державні університети, так, на території України саме? Це може допомогти комусь подолати певні психологічні бар'єри щодо своєї участі у відповідних конкурсах, тому що, зрозуміло, ніхто не хоче наражатися на небезпеку як самостійно, так і наражати на цю небезпеку рідних та близьких. Також хотіли почути вашу думку з приводу того, що в ніч на 6 травня в місті Харків повалили пам'ятник маршалу Жукову. Так? На вашу думку, чи пов'язано це з питанням декомунізації, чи все ж таки це така провокація напередодні 8 та 9 травня? Ну, ви розумієте, це певні, безперечно, провокативні дії. Тут я ще би згадав все побоїще, яке було влаштовано із незрозумілими цілями та за участю незрозумілих учасників, коли там було, наприклад, здійснено побоїще біля пам'ятника генералу Ватутіну в Києві. Там, зокрема, коли була відповідна спроба покладання квітів з боку лідера опозиційного блоку Юрія Бойка. Я розглядаю особисто всі ці дії як спробу показати і продемонструвати слабкість центральної влади в Україні. І зрештою ця демонстрація, вона відбувається, тобто створення враження, що в Україні немає влади, ніхто нічого не контролює і в кінцевому рахунку панує хаос і безлад. Ну і відповідно це очевидно повинно приводити всіх до думки про те, що в кінцевому рахунку Україна потребує якихось змін вектору і тому подібне. Тобто я особисто розцінюю ці всі дії як безперечно провокативні, тому що будь-які демонтажі, вони повинні відбуватися лише в рамках передбачених законом, інакше, ну, в принципі, ми будемо остаточно скатуватися в ситуацію тотального хаосу та якоїсь неконтрольованої анархії. А якщо говорити про те, кому це може бути вигідно, от на вашу думку, це вигідно якимось політичним силам, так, або угрупуванням всередині країни, чи все ж таки це таке замовлення з поза меж України? Я думаю, безперечно, що є політичні сили, які можуть це використовувати всередині країни, але найбільший вигодоотримувач – це, безперечно, учасники за меж України. Тобто їм в першу чергу вигідно демонструвати Україну як державу, яка не відбулася, яка не може організувати елементарний правопорядок, все, що з цим пов'язано. Зрозуміла ваша думка. Дуже дякую вам за те, що ви долучились та висловились. Для вас, шановні телеглядачі, нагадую, що з нами на зв'язку був політолог Петро Олещук.